50 вулиць, назви яких пов'язані з Росією та Радянським Союзом, перейменували у Запоріжжі. Рішення ухвалили депутати під час сесії міської ради 27 квітня. Зокрема, провулок Якутський, що у Шевченківському районі міста, відтепер має назву Замковий. Мені, наприклад, все одно, який буде переулок. Ну, желательно, щоб як був, так і залишився. Вже звикли, що от такий переулок Якутський. А це вулиця Алтайська, яку перейменували на вулицю Фазанова. По-моєму, це не настільки вже гори. Гори Алтайські вже настільки вони русські. Просто мені просто цікаво. Все русське, значить, убирати. От. Ну, якщо Курілові острова, вулиця Курильська, це ж не Савдепія. В Запоріжжі залишається близько 200 вулиць, які входять до реєстру топонімів та підлягають перейменуванню, каже член міської робочої групи зі створення урбанонімів Михайло Мордовський. Ми опрацьовували спочатку назви, які були названі на честь радянських, російських міст, білоруських міст, тобто на честь географічних назв Росії. Далі ми починаємо опрацьовувати, пропонуємо нові назви. До нас часто звертаються з пропозиціями самі містяни. Ми опрацьовуємо пропозиції містяни, після цього подаємо на голосування в інтернет. Тобто кожна людина в Запоріжжі може сьогодні долучитися до процесу формування нових назв. Після того, як пройшло голосування, до нас повертаються ці протоколи з уточненими назвами, і ми їх передаємо на комісії з топоніміки, міську комісію. Далі міська комісія формує пропозицію на міську раду, тобто на сесію міської ради, і вже депутати Запорізької міської ради приймають остаточне рішення щодо перейменування. А от питання про перейменування вулиці Волзької на честь запорізького фронтмена гурту «Хор» та Андрія Лободи депутати зняли з розгляду сесії. Його відправили на доопрацювання.